Звичайно, якщо у вас є. Так, зараз запускаємо кліп Саші Чемерова і будемо чекати. Полями сірий дим, в ньому загубився я. Втрачена Констанція. Колі молодим вигоріти, стартися. Витримай мене, земля. Пробач, це не любов, без віри та надії. В дії і біль, як макіяж, нехай сльозами змиє. Ми розпочинаємо. Розпочалася нова година нашого 24-дневного марафону, під час якого ми збираємо кошти для того, аби зажити наші зустрічі. Щогодину, ви маєте, всі глядачі мають можливість стати учасником розіграшу худі, які знаходяться за мною, задонати ще 200 гривень за рахунками, які знаходяться нижче. Також нижче ви можете знайти кожну інструкцію. А зараз ми розпочинаємо розмову з нашим новим гостем. Це Саша Чемеров, це музикант, волонтер, і трошки поговоримо про те, чим він займається станом зараз. В свою чергу хочу сказати, що за час повномасштабного вторгнення ми з Сашою перетинаємося вже перше, ми зарадувалися по фестивалю «Пандемісто» з організатором, якого ми перед цим.
І хочу дуже подякувати вам, Сашу, за небайдужість і за те, що долучаєтеся до ініціатив волонтерських. І спочатку я хотіла додати з найбанальнішого питання. Але скажіть, будь ласка, як вас застала війна, де ви були? Знаю, що у вас є маленька дитина і зрозуміла, що безпека дитини була вашим головним пріоритетом. Які ви були ваші перші дії? Де ви були? Вітаю вас, вітаю всіх, хто дивиться ефір. Хочу всіх заохотити донатити, бо таким чином ми робимо спільну справу. От. І щодо питання, так, в мене двоє дітей. І коли почалося вторгнення повномасштабне, я був вдома з двома дітьми, дружинами, я була за містом, саме біля Борисполя, де почало прилітати. Зразу ж вона мені зателефонувала і каже, що почалася війна. Я кажу, та ні, не почалася, все окей, спи. Вона каже, подивись у вікно. А ми жили в дуже такому на 13-му поверсі. От я подивився в вікно і реально побачив декілька прильотів. От я зібрався, подзвонив тещі, вона залишилася з дітьми, я поїхав за дружиною. І я її забирав десь годин 5, що, в принципі, якщо б все було нормально, зайняло б до півгодини. От. І ми переховувалися на парковці декілька днів в нашому домі. Після того переїхали до брата, були там в підвалі ще тиждень. І в якийсь момент, коли прилетіло вже дуже близько, я вирішив, що треба сім'ю відвозити кудись. І ми поїхали у Львів, це був якраз момент, коли заходили в Бучу орки. І ми якраз їхали в той момент, в нас дорога зайняла більше 30 годин. Це було дико, ми їхали по таких шляхах, що я ніколи не знав, що такі є в Україні. І приїхали у Львів, пробули у Львові трошки більше тижня, і я вивіз їх за кордон всіх. А сам в той момент вже я почав відкривати свій фонд благодійний культурний опір, займатися цим, і вже почав займатися волонтерською діяльністю. Коли вивіз сім'ю, то, звичайно, мені стало легше все це робити. І, так сказати, після того я повномасштабно зайнявся всією діяльністю, якою тільки міг займатися для того, щоб і не допомогти військовим, і допомогти постраждалим. І так само я особисто через 2 місяці почав їздити саме ближче до фронту, і в шпиталі, до хлопців, до військових, які були на ротації, ми зробили разом з Колею Сергою, зробили таку організацію Cultural Forces. От, і дотепер ми їздимо і працюємо з військовими. Це таке з військовими, і вже почали працювати так само і з цивільними на деокупованих територіях. Це у нас наступне запитання. Я хотіла запитати, як саме утворився культурний десант, і можливо є люди, які не знають, треба розказати, яка місія цього проєкту, чи ви займаєтеся, чи я знаю, що ви виступаєте на територіях дуже близьких до лінії фронту, знаю, що виступаєте на довгопроводних територіях, бо слідкую давно за вами. Для мене це відомо, але впевнена, що є люди, які дивляться цей ефір, і, можливо, не мають цієї інформації, чи могли б трошки розказати, з якою діяльністю останніх місяців. І як взагалі це з'явилося? Коля з початку повномасштабної війни, він зразу заступив в лави ЗСУ. І в Одесі, будучи в підрозділі в Одесі, він почав грати сам, їздити. І в якийсь момент він мені зателефонував і каже, не хочеш доєднатися, почати з частини кибиші і поїхати в шпиталі. Я кажу, звичайно, давай. Ми поїхали десь на 3 дні, дали десь біля 15 концертів, поспілкувалися з людьми. Я зрозумів, що це дуже потужний може бути проект,
І я запропонував Колі, давай робити як організацію. І ми почали це робити як організацію, набирати більше людей. Ми спробували одних тих, до нас доєднувалися, від'єднували, але зараз у нас є такі костяки, у нас окремий, така окрема бригада буде, вона вже є, всі військовослужбові. І те, що ми робимо, це з одного боку це ІПСО, тобто це інформаційно-психологічний вплив. Ми всі творчі люди, в нас музика відповідає настроям українців, і саме цей костяк чому склався, тому що ми точно розуміємо, що ми робимо, і ми вже перевірили, як це працює. Коли ми працюємо з людьми, в нас є програма, тобто ми, коли приїздимо, ми бачимо людей, розуміємо, що їх турбує, і виходячи з того, і спілкуємося з ними. Виявити репертуар, що ви граєте, бо пісні є різні, є веселі, чи мають місце веселі пісні, бо так мають місце і веселі. Як ви обираєте репертуар у нас? От я саме про це розповідаю. Це залежить від того, який стан у військових на даний момент. Чи вони прийшли тільки з виїзду, чи вони ще не ходили. Ну, тобто це все залежить від того, як вони себе почувають. І в нас таке є розділення, наприклад, Коля Серга, в нього є веселі пісні, такі, які можуть зайти в нього, там багато жартівливих пісень, які він писав спочатку всього. Саші Єрмака більш такі мотивуючі пісні, такі мантри, скажімо. Що стосується мене, я більше звертаюся до душі, до тих вже глибин. І ми так будуємо цю програму, розуміючи, як люди себе відчувають. Якщо ми розуміємо, що треба зіграти щось веселе, граємо веселе. Ми розмовляємо, ми не просто граємо, це не концерт. Це такий культурний такий. Спілкування з людьми. Так, але все ж таки я б сказав, що це не розважальне. Більше те, що ми робимо, не для розваг. Це більше просто налаштувати момент, розуміти, що ти робиш, просто змінити рутину, яка в тебе кожен день, забути про жахи, які ти побачив в родовій. Останній раз, коли ми їздили в Харківську область, це була Балаклія, це частина України, яка була деокупована буквально 3-4 дні до того, як ми туди приїхали. І це жахливо, що там відбувається. Ізюм – найрозбитіше місто в Україні, не враховуючи Маріуполь, бо ми цього не бачили. Але з того, що я бачив, Ізюм, звичайно, постраждав більше за все. І люди, які там, вони на протязі 7 місяців не розуміли, не знали, що відбувається, не знали, що думати. Вони просто як загнані тварини. І це був перший раз, коли ми працювали саме з цивільними, спілкувалися з цивільними людьми. І, ну, звичайно, це був найскладніший виїзд. Але розкажу історію. Просто коли ми тільки приїхали... Я запитати про історію, яка найбільше вразила. Я трошки читаю думки. Історія, вона не те, що вразила, вона більш глибше розуміння, в принципі, взагалі, як навіть світ будується. Ми приїхали, вийшли з нашого авто, цивільні люди вже зібралися так групками на площі,
І я просто почув від однієї жіночки за 70, що вона кричить: а що ви привезли? Ми кажемо: ми приїхали поспілкуватися, пограти на музику. Вона каже: лучше би ви що-то привезли, тому що русські нам від душі давали печення і щось ще, і щось не таке. І я трошки такий, трошки мене це вибило реально. Потім ще одна жіночка щось таке казала. Ну і просто ти бачиш стан людей, ти ж не знаєш, які жахи вони просто прожили. Ну, тобто люди просто подавлені. І я навіть подумав, що, мабуть, мені не потрібно грати, бо я думав, що мене не зрозуміють. І щоб я не казав, це все одно буде якось не так. І я кажу: хлопці, я мабуть, не буду грати. Вони кажуть: та ні, чувак, давай, все окей. Я повагався, і ми почали програму, почали грати, почали спілкуватися з людьми. І я зрозумів, що я був неправий в тому своєму, що я не хотів грати. Чому? Тому що це був скоріше егоїзм. Да? Бо я почав думати, що я, мабуть, що кращий і розуміючий, ніж ці люди. І вони мене не зрозуміють, бо я такий весь глибокий, все таке. Але перейшовши оцей егоїзм і зробивши це, я побачив на свої очі, як люди змінюються. Просто за годину часу в людей з'явився просто якесь світло в очах. Вони почали ми почали казати, вони почали дякувати, ми почали обійматися з тими жінками, люди співали гімн, тобто це дуже потужно, і це робота не те, що робота з людьми, це робота і особисто так само. Ця історія, думаю, це показує. Так, я, користуючись нагодою, нагадаю нашим глядачам, що ми збираємо гроші для того, аби заявити наших захисників. І наша мета цього марафону – це зібрати суму кратну кількості мертвої русні. За кожного мертвого москаля ми просимо скидати всього на всього по 10 гривень. Таким чином ми зберемо понад 600 тисяч гривень, на які закупимо речі, які будуть зібрати наші дійці. Зараз я задам декілька питань з Ютубу. І перше питання в нас є: запитайте, коли чекати Сашу Блудьку. Тому я питаю, коли чекати Сашу Блудьку. Наразі я не можу сказати, бо зараз поки виступи не плануються, бо планується багато виїздів, по-перше. По-друге, саме зараз я знаходжуся в студії, записую альбом джазу. От, не знаю, про що казати про Луцьк. У нас мав бути концерт в Луцьку. Я думаю, що вони будуть, але трошки пізніше. Так, і ще в Ютубі також написали, що чому це любов, і далі ремарка: я йду в океан, і користуючись нагодою, хочу від себе подякувати за те, що пісні «Зимні усмішки» нарешті з'явилися на стрімінгах. І я вам писала про це особисто, і скажу ще раз, дуже це вдячна. І випливаючи з цього, мені ще одне питання: як війна впливала на творчий процес? Чи пишуться зараз пісні, чи не такі не пишуться, бо ми знаємо, що у вас є дуже багато пісень з старого репертуару, які зараз набули нової актуальності, набули нових сенсів, і я не знаю, якісь суперсила митців, які вміють писати щось, що потім стає актуальним. В вашому випадку це дуже добре спрацювало. Дякую вам дуже. І дякую за запитання. Мене це запитання питають кожен раз при нагоді. Тому що і всі просять написати пісню про перемогу. Я над цим працюю. Я готую зараз новий сингл «Місто». Готую джазовий альбом. І так само працюю над декількома фітами цікавими. Я думаю, це вже достатньо, це вже дуже багато. Так. Я думаю, будемо потрошки закриватися. Я дуже вам вдячна за те, що долучилися. Дякую за те, що підтримуєте ініціативу волонтерів. Я знову ж похвалюся, що за цих снігів, які я з вами перетинаюся вже вдруге. Я колись їздила в тур за «Зимною усмішкою», коли в 2017 році я була на всіх
не на всіх, я не була на першому київську моделі, я була на всіх. Тому що люблю те, що ви робите, і дуже вам вдячна, і дякую за цю розмову, і гарного вам дня, і дякую за вечір. Дякую вам дуже, дякую всім, хто долучається. Ще раз хочу наголосити, допомагайте армії, бо так ми переможемо. І переможемо тільки разом. Дякую вам. І на завершення розмови в нас є невеличкий інтерактив з усіма нашими гостями, як онлайн, так і офлайн. Люди, які приходять до нас в студію, їхній вибір або допомогти дизайну шарфу своїми руками, або надбати дитину, які потім вийдуть кудись на східну територію або на південь, і будуть дивити наших людей. А в випадку з онлайн-местами ми запитуємо пост чи сторіс. І залежно від вашого вибору, я розкажу вам, що робити. Так, ще раз, що ви запитуєте? Пост або сторіс. Мені треба зробити пост або сторіс, чи що? Бачите, все розумієте. Так, будемо дуже вдячні, якщо ви можете зробити сторіс з посиланням на донати. Підтримавши наш марафон, розкажу вам і паралельно тим, хто нас дивиться, що щогодини ми розігруємо публіку на світі 24, оскільки марафон 24 години. І задавати, щоб ви були... Звичайно, я звичайно зроблю сторіс і підтримую вас. Тільки... Добре, обов'язково. Дуже вам вдячна за розмову. Гарного дня. До побачення.